І день іде, і ніч іде. І голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас. Де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, по пітинню сиротами. А я тут загину. Там найдете щиру правду і слово ласкаве. Там найдете щире серце, а ще, може, й славу. Хто зневажає рідний край, той серцем немощний каліка. Куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами. Прочитайте знову тою славу та читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житії коми. Все розберу. На розпутті кобзар сидить. Та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі орда ляхи билась з козаками. Стає хмара за лиману, а друга я з поля зажурилась Україна. Така й доля. Заховайте та вставайте, кайдани порвіте, і злою вражою кров'ю волю окропіте. І мене, сім'ї великі, сім'ї вольні й нові, не забудьте пом'янути незлим, тихим словом.